Дивіться у суботу у поліцейській хвилі. Криваве 9 травня 2014-го. Як бойовики у Маріуполі захоплювали і спалювали міський відділ міліції? Побачили людину в формі, яка стояла на другому поверсі, по радіостанції комусь передавала, що другий поверх наш. Річниця першого великого бою з терористами Гіркіна під Слов'янськом у Семенівці. Ніфіга собі! Відкриваємо двері поліції! Хто під виглядом копів вимагав долари за звільнення і кого затримала поліція на Київщині? Здорово! Мають хорошу фізичну підготовку і займаються різними видами спортивних єдиноборств. За що лікарі-добровольці отримали відомчі відзнаки МВС? Це наша можливість. Це гігантський опит, який ви отримали. Дивіться поліцейську хвилю щосуботу о 20:30.